друзі, перший історичний підйом. Причому, як ви звати? Звідки? Сокільник. Ви скільки, як ви звати, звідки? Ігор Звинник. Ви звідки? Андрій з Львова. Ось бачите, без корупції, без нікого. Перший підйом з першими нашими гостями. Ззаді там готуються всі решта. Їхати, чесно кажучи, душа співає. Зараз ми тесимося, вчимо системи, як вони відбуваються. Але тішить те, що львів'яни, винниківчани мали можливість на сьогоднішній день попробувати те, про що ми мріяли і так багато говорили. Це, до речі, хороша і велика відповідь тим скептикам, які розказували байки і писали всякі нісенітниці. Направду, для мене має значення тільки одне – те, що думають люди. А те, що думають люди, яке вони отримали задоволення, які в них враження, я думаю, сьогодні ви почуєте в нашому випуску «Обана». Обана! Я дуже тішу, що в межах Львова з'явився нарешті курорт, де можна відновлювати свої навички після, наприклад, літньої перерви, і так само можна вчити людей, які тільки починають кататися на лижах та сноуборді. Враження дуже позитивні, класна траса для розминки, для навчання. Враження також позитивні, чудові, класно, що є така траса в Львові, близько, не треба далеко їхати. Бо, найближчі для нас траси – це година їзди як мінімум і там, умовно одна горка. А тут же ми маємо три різної складності. І навіть як для колишніх спортсменів воно все одно підходить десь розім'ятися, прикататися і так далі. Я зараз спустився кілька разів, але траса добре підготована, добре протрачили, гарний вельвет. Реально не звичайна проста траса, а реально цікаво їхати і можна щось відпрацьовувати навіть для спортсменів, дітей тренуватися. Я цього року перший раз вибралася на лижі, щось до Буковелі і так далі, ще не доїжджаємо. Траси гарні, мені подобається, воно що близько. Надіюся, що гірськолижний спорт буде у Львові розвиватися. У мене діти обоє гірськолижники в спорті були, тобто знаємо, що це важливо. А всім нелів'янам раджу теж готувати лижі і на слідчий рік готуватися до нас в Емілі Резорт. Країну щасливих людей. Кожен удар у матчі прискорює удари серця, коли ти всередині гри. Фавбет.